Поліція спрацювала оперативно. Зловмисників, які підірвали і пограбували банкомат в Енергодарі, затримали вже наступного дня. Близько 4-ї ранку 25 березня мешканців Енергодару розбудив вибух. На вулиці Лісова, на той момент невідомі, підірвали банкомат, розташований у будівлі магазину. Забравши гроші, зловмисники зникли. Та ненадовго. Їх швидко знайшли. Виявилося, що це четверо чоловіків – двоє 76-го, а також 77-го, 85-го років народження. Фігуранти мали широке коло корупційних зв'язків. Один з них навіть перебував у розшуку за скоєння низки тяжких злочинів. З метою здійснення свого задуму вони розробили ретельний план. Було встановлено, що 4 особи, мешканці Дніпропетровської області, за допомогою плавзасобу переправилися через річку Дніпро до міста Енергодар, де й скоїли вказаний злочин. Таким самим чином вони намагалися втекти. Якраз на березі Дніпра їх і пов'язали. Двоє з них є колишніми працівниками правоохоронних органів, двоє є особами кримінальної спрямованості. Усім повідомлено про підозру. За місцями мешкання та у транспортних засобах зловмисників провели обшуки, вилучено знаряддя підриву, гроші і зброю.